Олег Синютка, народний депутат «Європейська солідарність» з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю телеглядачів п'ятого. І хотів би, напевно, ще додати, що якщо ми хочемо, щоб п'ятий знову появився в цифровому мовленні, так само, як прямий і еспресо, то обов'язково треба зайти на сайт Кабінету міністрів і підписати петицію, тому що з необхідних 25 тисяч ця петиція зібрала вже майже 19 тисяч, і кожен підпис, він наблизить нас до того, що влада буде змушена переглянути своє рішення і все-таки повернути п'ятий еспресо прямий в цифрове мовлення. Дякую, пане Олеже, що ви підказали нашим глядачам, що робити. Насправді це дуже важливо. Дуже сподіваємося, що найближчим часом ми повернемося. Ну, а власне, хто хоче, то може дивитися нас в Ютубі. Наші глядачі так це і роблять. Я хотіла з вами поспілкуватися на тему надання Україні статусу кандидата в ЄС, але перед тим, ви знаєте, знайшла цікаву інформацію. Ваш колега з «Голосу» Ярослав Желізняк написав, що Верховна Рада найближчим часом розгляне законопроект, яким пропонується скасувати безмитне ввезення в Україну автомобілів. І, власне, це, якщо цей законопроект ухвалять, то з 1 липня уже не буде нульового мита. Ваше ставлення до цього, як Європейська солідарність буде голосувати? І, на вашу думку, за цей період, коли було нульове мито, ми ввезли достатньо автомобілів для волонтерів і нашої армії? Що було і, власне, завданням? Ну, передусім, я сподіваюся, що Верховна Рада вже більше не буде повертатися до цього абсолютно і протизаконного і шкідливого для України законопроекту про дистанційне голосування депутатів Верховної Ради. Щоб не було спокуси дуже багатьом представникам влади знаходитись десь на курортах узбережжя Франції під різними причинами і дистанційно тиснути кнопки. Ми всі повинні бути в залі парламенту, і ми сьогодні повинні брати приклад з українських воїнів, які на передовій обороняють нашу країну. Що стосується цього закону, який був проведений владою про безмитне ввезення автомобілів, я вважаю, що це глибоко помилкове і шкідливе рішення було для економіки. Тому що уже, напевно, не десятки тисяч, уже більше сотні тисяч автомобілів, які ввезені, і більше 100 мільярдів, які втратив український бюджет в умовах війни, в умовах недостачі коштів для оборони країни. Я переконаний, що це рішення було глибоко помилкове. Більше цього, я вважаю, що пройде трішки часу, і правоохоронці обов'язково повинні взятись за питання, а хто був ініціатором цього рішення і якого дива це рішення потрапило в сесійний парламентський зал і хто за це рішення голосував. Бо Європейська солідарність тоді за це рішення не голосувала, бо ми вважаємо, що це просто на цьому нажилося дуже-дуже багато ділків. І втрати бюджету, кошти, які мали бути витрачені, які потрібні українській армії, обороні країни, врешті-решт не потрапили до українського бюджету. Тому ми пропонували і минулого разу, і якщо таке проект рішення буде внесено в парламентську залу, ми будемо його обов'язково підтримувати, тому що ситуація в економіці є дуже складною. Уже сьогодні представники влади говорять про те, що тільки третина українського бюджету наповнюється за рахунок податків, а дві третини – це допомога західного світу. Це врешті допомога країн Євросоюзу, країн НАТО, про членство в яких в цих організаціях сьогодні йде мова. Про Євросоюз. Вчора Європарламент рекомендував країнам Європейського Союзу надати Україні статус кандидата в члени Європейського Союзу. Власне, це питання буде вирішуватися цього місяця. Але рекомендація є рекомендація. Власне, кожна країна буде вирішувати по-своєму, чи давати Україні цей шанс на вступ до ЄС. Ми знаємо, що серед противників є Німеччина і Франція, ну і, власне, ще деякі країни. Пане Олеже, я так розумію, що ведуться роботи з цими країнами, щоб переконати їх, власне, змінити свою думку. Які успіхи і які шанси, на вашу думку, все-таки отримати цей статус Україні в червні? Ви знаєте, про цю дивну і, я переконаний, абсолютно неправову, а, напевно, злочинну історію з неможливістю Петра Порошенка, лідера Європейської солідарності, взяти участь в парламентській асамблеї НАТО, хоча Порошенко був офіційно у складі делегації Верховної Ради України, але, на жаль, ви пам'ятаєте, що тоді за вказівкою прикордонники не зуміли впродовж двох діб прочитати QR-код
на тому документі, який був виданий Верховній Раді і підписаний спікером українського парламенту. Порошенко взяв участь у з'їзді Європейської народної партії, яка відбувалась в Роттердамі. І ви знаєте, що на цьому з'їзді була висловлена резолюція на підтримку України. А оскільки Європейська народна партія сьогодні має більшість в Європарламенті, представники дуже багатьох країн, які об'єднані в спільноту Європейської народної партії, власне, і забезпечили оце позитивне голосування в Європарламенті з рекомендацією на наступному саміті глав країн Євросоюзу, яке буде проходити в 20-х числах, власне, прийняти рішення стосовно кандидатства України в члени Євросоюзу. Це надзвичайно важливе рішення. І, до речі, в суботу буде 5 років початку безвізового режиму в Україні, в'їзду українців, можливості в'їзду українців без віз в країни Європи. Це були такі кроки підписання асоціації, підписання безвізу, які, власне, наближають нас до цього нового статусу кандидата в члени Євросоюзу. Тобто це не робота, яка ведеться останній тиждень чи останній місяць. Це системна робота, яка велась починаючи з 2014 року, коли після Революції Гідності українці сказали, що ми хочемо жити в Європейському Союзі і ми будемо жити в Європейському Союзі. Тому сьогодні питання, як зможе влада все-таки забезпечити ці речі. Мені дуже тривожні оці коментарі, деколи навіть не дуже дипломатичні, які лунають в сторону країн Європи. Мені видається, що сьогодні не час з'ясовувати стосунки. Сьогодні час об'єднати все європейське співтовариство на підтримку України. Щоб ми саме на цьому саміті, коли для нас відкрилось вікно можливостей, отримали цей статус. Бо вже після цього буде, власне, дорожня карта по членству Євросоюзу. Європейська солідарність, наші депутати, наш лідер Петро Порошенко роблять все можливе для того, щоб забезпечити. Марія Іонова, Ірина Геращенко, Олексій Гончаренко, Володимир Ар'єв і багато депутатів, які сьогодні не просто говорять про це, які перебувають в країнах Євросоюзу, які проводять зустрічі, які проводять виступи. Іванка Климпуш-Цинцадзе, Ірина Фріз – це всі ті наші депутати Верховної Ради, які сьогодні в Страсбурзі, позавчора в Роттердамі, перед цим в Сопоті, в Брюсселі, говорять про те, що іншого варіанту, аніж прийняття рішення про кандидатство України, ми не маємо права отримати. Але ще раз хочу сказати, ну, мені ці дипломатичні випади, які сьогодні тривають зі сторони влади в сторону наших партнерів з Німеччини, з Франції, оцей, ну, надзвичайно неприємний конфлікт, який відбувається з Угорщиною, це точно не для того, щоб ми отримали цей статус негайно. Я дуже переживаю за це, я дуже турбуюся, хоча, маючи розмову з Петром Порошенком, який вчора повернувся в Україну, до речі, повернувся не сам, разом з собою привіз і автомобілі для потреб Збройних сил України, привіз підписану угоду про те, щоб з Великобританії мати поставку вантажних автомобілів для потреб української армії. Він говорить про те, що зустрічі, перемовини вселяють в надію в те, що ми все-таки на цьому саміті маємо шанс отримати статус кандидата в члени Євросоюзу. Сьогодні ми маємо, незалежно від політичних поглядів, працювати на цей результат, на цю мету. Бо так хочуть українці. Більше 90% українців хочуть бути в європейському співтоваристві, щоб Україна була членом Європейського Союзу. І тому ми зробимо все можливе, щоб досягнути цього результату. Пане Олеже, до речі, якщо спілкувалися з західними партнерами, як вони оцінюють ту ситуацію, яка трапилася на кордоні з Петром Порошенком, і як вони оцінюють, до речі, те, що три опозиційних канали не допустили до загального телемарафону єдиних новин і викинули з цифрових мереж? Під час участі Порошенка в саміті Європейської народної партії він мав багато зустрічей з лідерами. До речі, там була і голова Єврокомісії, там була і президентка Європарламенту. І дуже важливо, що на цих зустрічах, власне, і лунали питання про те, щоб Україна отримала всі можливості для входження в Євросоюз. І саме на цих зустрічах
Порошенко переконував, що Україна сьогодні не просто має такий шанс, що це є сьогодні та мета, за яку борються всі українці. Але ви знаєте, коли ми маємо оці кроки, які відбуваються в Україні, і зупинка мовлення в цифровому ефірі українських каналів, і оце абсолютне перешкоджання верховенству права, то виникає логічне запитання. А чи не хоче хтось сьогодні в оточенні Зеленського зупинити цей рух України до Євросоюзу? Бо ми ж прекрасно розуміємо, що Україна, в якій немає свободи слова, Україна, в якій немає верховенства права, Україна, яка не відповідає європейським стандартам і цінностям, ніколи не буде прийнята в членство Євросоюзу. І коли саме напередодні цієї знакової події ми отримуємо такі негативні сигнали зсередини країни, то це дуже-дуже небезпечно для прийняття того рішення, яке сьогодні необхідно. Але ще раз скажу, я прекрасно розумію, що московські кроти всередині української влади, я переконаний, що вони навіть собі знайшли певні позиції і в оточенні Зеленського, будуть робити все можливе, щоб цього рішення не було. Але це рішення потрібне українцям для перемоги, для заможного життя, для впевненості в завтрашньому дні. Тому сьогодні не питання шукати крайнього. Сьогодні питання об'єднатися всім разом і все-таки нашу європейську перспективу перетворити в реальність. Дякую, пане Олеже. Олег Синютка, народний депутат «Європейська солідарність», був з нами.